Цьогорічна посуха знищила половину озимих на полях Одещини. Збитки оцінюються у 6,5 мільярдів гривень. Через це 1300 фермерів регіону ризикують збанкрутіти. Такі дані наводять управління аграрної політики області. У профільних громадських об'єднаннях кажуть, що незважаючи на заяви центральної влади, жоден з постраждалих фермерів обіцяної допомоги не отримав. Ні один фермер в Одеській області по ответам, которые я получил, не получил возмещение по ущербу, согласно постановлению 2002 года, нанесенных природными явлениями. Ни один фермер в Одесском и в Украине, это не только в Одесской области, но самое большее пострадала Одесская область. Аграрії кажуть, що держава фактично відвернулась від їхньої проблеми. Чиновники мовчать, прийом скарг та звернень по допомогу заблоковано через карантин. Водночас вони погоджуються, що відновлення втраченої системи зрощення вирішить проблему посухи. Втім, зараз це не на часі. Головне – отримати допомогу. Это проблема, которая случилась не в момент карантина, не на сегодняшний день. Это проблема с 90-х годов, которые нужно решать стратегически на уровне государства. На сегодняшний день речь идет о том, что фермеры зашли не просто в тупик, они пострадали, грубо говоря, больше всего. На данном этапе нужно поддержать фермеров, чтобы они могли нас завтра прокормить. Государство не может существовать без еды. Это аксиома. Зараз аграрії об'єднуються, аби разом домогтись компенсації. Крім того, вони активно лобіюють ідею звільнення постраждалих господарств від обов'язкових платежів, включаючи податок на землю. Втім, успіху ніхто не гарантує. Держава поки не готова компенсувати збитки, може йтись лише про допомогу з виплатою кредитів, кажуть чиновники.